Врятувати людське життя, запобігти небажаним наслідкам надзвичайних ситуацій та допомогти людям у екстремальних умовах. Професійне свято в Ужгороді відзначили найвідважніші та найхоробріші рятівники Закарпаття. Традиційно не обійшлося без відзнак. За героїзм та безстрашність у виконанні службових обов'язків рятівників привітав очільник краю Геннадій Москаль. Ваша служба є взірцем. Ще не було у мене при всіх тих катаклізмах природних, які саме чаще в Україні відбуваються на Закарпаття, претензій до вашої служби не було. Щодоби на захист закарпатців від вогняної стихії та інших надзвичайних ситуацій в області заступає 1500 рятівників. І щодня виникають такі ситуації, коли сподіваються люди виключно на їх професіоналізм. Так, це дуже нелегка професія, довго я до цього йшла. З 19 років цієї професії віддана. З огляду на те, що я працював при службі, то мені довелося бути практично на всіх надзвичайних подіях, які відбувалися в області, які були масштабними. Тобто бути в епіцентрі лиха, да, в самих осередках. Це було багато, якби, щоб виділити. Це, мабуть, паводки, скорше, перш за все, які найбільші збитки приносили для нашої області. Для рятівників 2018-й видався складним, адже кількість пожеж, потопельників та природних катаклізмів значно збільшилась. Проте, незважаючи ні на що, місія захищати та рятувати людське життя завжди залишається головною у будь-якому випадку. Цього року у нас досить складний період, тому що друга частина літа була сухою, жаркою, маємо дуже багато пожеж в екосистемах, незважаючи на те, що перша частина літа була дощовою, маємо якраз перше півріччя великий ріст загибелі людей на воді. Надіюся, що цей рік ми пройдемо спокійно, без надзвичайних ситуацій. Якщо будуть якісь надзвичайні ситуації, то я впевнений в своїх колегах, і ми забезпечені і технікою, і пальним, і особовий склад готовий до дій за призначенням. Свято святом, проте службу ніхто не відміняв. Родзинкою відзначення став арсенал рятувальної техніки і спорядження, де кожен охочий міг поглянути на зразки професійного обладнання та побачити, як працюють справжні надзвичайники, які завжди на варті нашої безпеки.